Евдокії Федорової затопило підвал відходами з каналізації. Ми в цьому году, да, в 8 июля дали заявку. Приехали, посмотрели с канализационной службы и уехали. Перед выборами должны были делать дорогу. Обратились снова, не делайте пока, в общем, надо сделать эту, в общем, как-то решить эту проблему. А получилось что? Они не обратили внимания, и вот теперь снова. Жінка каже, затопила також і підвали сусідів. Этот сосед викачивает, он купил насос, он может выкачивать. И тоже как жить так, каждый раз же не будешь выкачивать. А я уже сколько раз вот ведром становилась на лестницу, вон там у меня лестница у ванной. И я остановилась на лестницу, и сапоги резиновые надевала, и ведром вытаскивала эту воду. У нас здесь постоянно собирается канализационная вода. Каждые 3 дня мы ее откачиваем, но она прибывает снова. В квартире сырость, ремонт сделан, все равно и сырость. В подвале периодически тоже прибывает вода. На улице Щербанюка зранку раскопали майже 3 метри асфальту, який уклали цього літа. Виходимо по розкопку мережі канализаційної, яка вийшла з ладу. От, вона от, вже давненько, от, вже на блок розкопати, але в зв'язку з тим, що неможливо було розкопати, заасфальтували. Просто вийшла з ладу труба, от, канізіна, от, біля колодця якраз в районі 26-28 номера. Канізіна вода не сходить, і ми мусимо розкопати і замінити той участок. У червні на вулиці Олександра Щербанюка ініціативна група проводила самовільний ремонт. За 1.5 дня уклали верхній шар асфальту. Анонсувала ремонт на своїй фейсбук-сторінці кандидатка у народні депутати Оксана Продан. Нам у коментарі вона сказала, знайшла підприємців, які погодилися оплатити роботи. Ми наголосували до того, коли вони вже робили, що я вже мав попередити. Ми вже робили, це робили. Зараз замінюєте. Чому це не замінили до того, як робили цей ремонт? Я не можу вам сказати, чому. Я ще раз кажу, ми зверталися до великі перемовини, департаменту, було все в стадії розмов, тобто обговарювалося, неодноразово обговарювалося, але до виконання не дійшло, бо там пропонувалося замінити повністю, а грошей тоді не було. Влітку нам у коментарі директор департаменту житлово-комунального господарства Володимир Бешлей казав, що підтримує ініціативу відремонтувати вулицю, адже це зекономить гроші з бюджету міста. Зараз, він каже, заміна мереж вартує 38 мільйонів гривень. Коли проводили самовільний ремонт, грошей у департаменту не було. Я підтримую ці дії, тому що звідси з червня чернівчани могли комфортно проїхати по цій вулиці. І при тому, що ми жодної копійки з міського бюджету не витратили. У мене є кошторисно-проєктна документація на цей ремонт, але немає коштів. Приблизно о 16-й годині працівники Чернівці водоканалу закопали яму, яку розрили зранку. Заступник керівника підприємства Ярослав Цуркан сказав, вони замінили 4 метри труби. Каналізація працює справно. За його словами, мають розкопати ще одну ділянку на вулиці Щербанюка. Однак ще не вирішили, коли саме. Івона Захарук, Сергій Льоткін, Максим Шварцман. Новини на Суспільному.